Закарпаття має позитивний досвід у напрямку вакцинальної кампанії проти інфекційних захворювань, зокрема й поліомієліту. Він може бути показовим і корисним для інших регіонів. Таку високу оцінку отримали від заступника міністра охорони здоров'я, головного державного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна, який з робочим візитом перебував в нашій області. Про це повідомив Віктор Микита, голова Закарпатської ОВА. Спільно з Ігорем Кузіним обговорили актуальні в регіоні механізми запобігання поширенню інфекційних захворювань. Йдеться про комунікацію з громадянами, лідерами суспільних думок, духовенством та іншими, де наголошувалось на важливості і доступності захисту від небезпечних хвороб. В області також діє спеціальний алгоритм, за яким мобільні бригади медиків для імунізації виїжджають у місця тимчасового розміщення вимушених переселенців. Також зупинились на важливості організації епідемічної безпеки у закарпатських школах і проведенні інформаційно-роз'яснювальної роботи серед батьків та освітян щодо необхідності виконання планових профілактичних щеплень дітям згідно з національним календарем. Голова Закарпатської ОВА подякував заступнику міністра охорони здоров'я, головному державному санітарному лікарю України Ігорю Кузіну, координатору на реагування спалаху поліомієліту в Україні Реймонду Данколі та представникам ВООЗ в Україні за візит у наш регіон і високу оцінку організації вакцинальної кампанії.